Реформування первинної ланки медицини у місті Суми продовжується. Амбулаторія сімейної медицини номер 5, Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 переїхала до нового приміщення за адресою проспект Перемоги 111 і вже з середини січня приймає там пацієнтів. На сьогоднішній день приймає, ведуть прийом 16 сімейних лікарів, це суто сімейні лікарі, які працюють з 2003 року сімейними лікарями безпосередньо. Тому вже виросло одне покоління пацієнтів з цими лікарями. Що стосується надання нашої медичної допомоги, це суто первинна медична допомога. Ми надаємо весь спектр послуг стосовно первинної медичної допомоги. Заклад – це приміщення у нас введено в експлуатацію з 10 січня, і на сьогоднішній день 26 тисяч населення у нас обслуговується задекларованого, 300 дітей, 140 інвалідів, людей з інвалідністю і 170 внутрішньопереміщених осіб на сьогоднішній день у нас обслуговується. Є кабінети електрокардіограми, кабінет щеплень, маніпуляційні, лабораторія, яка оснащена сучасним обладнанням лабораторним для надання медичної допомоги. Ми дуже вдячні міській владі, яка 2 роки тому нам надала це приміщення, щоб ми його взяли в оперативне управління і змогли зробити тут капітальний ремонт з тим, щоб покращити умови і для лікарів, і для нашого населення. Нове приміщення для амбулаторії виділила міська влада, а оновлення будівлі та забезпечення належних умов провели за кошти НСЗУ. Плани, головне, що нам на сьогодні, можу сказати, головне, щоб наші плани нам вдавалося здійснювати, тому що в тій ситуації, в якій зараз знаходиться вся країна, наше місто, під час війни, коли ми відкриваємо нові відділення, це для нас дуже важливо, тому що ми сьогодні кажемо, що в місто люди повернулися ще в минулому році, після того, як наше місто було звільнено з оточення, люди повернулися. І люди поверталися також в надії на те, що в місті буде все функціонувати на такому довоєнному і, в принципі, такому високому рівні. Як ми зараз бачимо, коли нам вдається ремонтувати, хоча це за кошти НСЗУ, але ми завжди кажемо, що ми завжди акумулюємо і об'єднуємо кошти, тому що якщо міська влада допомагає в якихось інших напрямках первинці і обладнанням і таким всім іншим, і щоб ми також слідкуємо за тим, щоб вони кошти правильно використовували, ефективно. І коли ми бачимо відремонтоване приміщення, яке ми надали оперативне управління минулому році, і сьогодні ми вже бачимо результат цього, що саме в цьому приміщенні люди будуть отримати медичну послугу первинного рівня. Це мешканці Курського мікрорайону, 26 тисяч людей, які заключили вже відповідні, мають відповідні договори з лікарями. Це для нас дуже важливо. І коли нам вдається черговий крок робити в розвитку підвищення рівня нашої медичної галузі, то я тільки кажу, що ви молодці, і я вам за це дякую. І це не тільки від себе особисто, як від керівника, а як мешканця нашого міста і від цієї громади. Тому що сьогодні треба людям їхати в інший мікрорайон, на іншу територію. Сьогодні можна вийти з будинку, пройти, отримати послугу, первинну послугу. Це, можливо, вакцинація, можливо, там якісь обстеження, укол, так, тобто, маніпуляції. Тобто, це дуже-дуже важливо. Я коли побачив тут літніх людей, я зрозумів, що це правильне рішення. Не треба ні на транспорті їхати, не раніше вставати, не залишати надовго там своїх дітей. Жінок побачив сьогодні тут. До речі, всіх сьогодні всім подякував. В цей весняний день хочеться ще і ще дякувати. І з жінкам, як то кажуть, в такі дні в першу чергу, тому що вона сьогодні лікують жінки і нас захищають. І в військовій формі багато жінок. Тому сьогодні ми дякуємо і дуже приємно, що саме в такий весняний день, в такі дні, важливі дні і рішаючі дні, і серйозні такі важкі дні для нашої країни, нам вдається все ж таки розвивати ту нашу медичну галузь, як ми це робимо по всім напрямкам розвитку нашого міста. Ми хочемо, щоб люди відчували, що дуже
що хоча зараз дуже-дуже складно і важко, але ми все ж таки намагаємося підтримати життєдіяльність, покращувати умови життя і підтримати один одного. Це для нас дуже, я думаю, важливо і дуже правильно, тому що якщо хлопці сьогодні на фронті, вони повинні знати, що сьогодні їх рідні і близькі, вони мають нормальні умови там, по отриманню медичної послуги, там, освітянської послуги або інших послуг у нашому місті. Для нас це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що сьогодні єдиний фронт боротьби за нашу перемогу. У новій будівлі 24 кабінети, з них 2 для прийому інфекційних хворих з окремим входом. Також є кабінети для щеплень та функціональних досліджень. Ця амбулаторія особлива саме тим, що тут приймають тільки сімейні лікарі, дійсно сімейні, які з 2003 року беруть на обслуговування повністю сім'ю новонароджених, потім ці дітки підростають, спостерігається і мама, і дитина, і бабуся, і навіть прабабусі, прадідусі є. Особливо тому, що вона окрема. Вона, бачите, яка чиста, гарна, приємна для пацієнтів. Тобто все у нас налаштовано на надання і якісні допомоги. На те, щоб наші дітки зростали здорові, щасливі. Дуже у нас приділяється особливе внимання щепленню дітей, тому що розуміємо, що війна і синонім війни – іде епідемія. І потрібна нам здорова, щаслива нація. Ці амбулаторії – сучасне обладнання. Дякувати нашій адміністрації міста і області, і Алі Івановні особливо, що наше тут дуже сучасне обладнання. Ми можемо надати первинну допомогу, невідкладну допомогу. Приспособлено у нас, прилаштовано і для людей з обмеженими можливостями. То, що амбулаторія особлива, каже за те, що до нас звертається дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Ми спостерігаємо і діток, є вже дітки, які народилися в воєнний час, тут уже у нас в Сумах. Батьки задоволені, бабусі задоволені. Зараз в амбулаторії працюють 16 сімейних лікарів, з них 70% – вищої кваліфікаційної категорії. Вони надають первинну медико-санітарну допомогу більш ніж 20 тисячам пацієнтів, з яких понад 3 тисячі діти, а близько 1400 – особи з обмеженими можливостями. Реформа медицини розпочалася саме з первинної ланки, коли ми створювали центри первинної медико-санітарної допомоги, робили амбулаторії і навчання проходили лікарі, ми їх оснащували відповідно до вимог Національної служби здоров'я України. І вони перші отримали договори з Національною службою здоров'я України і отримали відповідне фінансування, уже не медичну субвенцію, як раніше вони фінансували, а вже з Національної служби здоров'я України. І це були кошти, які перевищували тоді їхні попередні бюджети більше, ніж на 40%. Звісно, це дало можливість планувати розвиток і стратегію для первинної ланки. Зараз ми всі знаємо, що звернення за будь-яким обстеженням, щоб його провели безкоштовно, або до будь-якого вузького спеціаліста, виписка рецепта пільгового. Все це відбувається за рецептом, за направленням сімейного лікаря. І одним із таких етапів розвитку первинної ланки ми все-таки бачили такі відокремлені амбулаторії в різних районах міста. Нещодавно ми відкривали амбулаторію в минулому році на Герасима Кондратєва. До речі, вона теж дуже попитом користується серед населення, там, ну, ті, що поруч проживають. І наступним етапом це ця амбулаторія. Нам міська рада знайшла приміщення, воно вивільнилось, нам запропонували, ми його глянули, і, звісно, ми зрозуміли, що це те, що нам треба, що на ту кількість лікарів і пацієнтів, які проживають в цьому мікрорайоні, це саме буде
оптимальне приміщення, і воно функціональне, і площі дозволяють його зробити відповідно до всіх вимог для медичного закладу. Тому ми, звісно, сказали «за», нам дуже треба це приміщення, ну і почали рухатися вже в напрямку приведення його у такий, як він сьогодні має вигляд. Да, на це нам знадобилося майже 2 роки, заклад поетапно це робив за кошти Національної служби здоров'я України, тобто по залишкам вони збирали ті кошти для того, щоб відремонтувати і створити гарні умови, ну, і для медичних працівників, бо коли людина приходить в гарні умови на роботу, вона має гарний настрій, відповідно, він передається його пацієнтам. І, звісно, для пацієнтів, бо все-таки ми пам'ятаємо, да, ті Радянського Союзу ремонти, які в нас були, і таке в душі відчуття, да, того, боже, як же ж йти в той лікувальний заклад, давайте ми туди не підемо, то зараз люди йдуть, я думаю, з задоволенням, і нам головне тепер комфортні умови і гарна комунікація між пацієнтами і лікарями. Заступник міського голови Станіслав Поляков говорить, осучаснення та надання якісних медичних послуг – це саме те, для чого проводиться реформування первинної медицини. Всі, мабуть, ж ті, хто мешканці цього мікрорайону, всі пам'ятають чудово цю стару будівлю. По-перше, я скажу, що це, ну, я також там був присутній, також в тому приміщенні, коли ми його оглядали там. Ну, по-перше, ті умови, які там були, всі розуміють, це без ремонтів там, хоча своїми, звісно, коштами заклад і робив там ремонт, але це було такі, кажуть, мелкі такі ремонти. І, по-перше, це був другий поверх для пацієнтів, які, якби, було таке ж певні незручності. Вважаю, що, по-перше, це такі сучасні. Вони вкрай важливі, тому що, ну, наша медицина, по-перше, і реформа не стоїть на місці, і ми повинні бути, зокрема, заклади комунальної влади, повинні бути конкурентоспроможними, перш за все, тому що надавати якісні послуги і такі осучаснення, коли люди приходять, і є для інклюзії окремі приміщення, те саме санітарні кімнати, і все, всі ці речі, це сучасне, це вже надихає, якби, на те, що, ну, ми конкурентно спроможні, ми здатні робити якісні послуги, якісні аналізи, надавати їх якісно. По-перше, це також і робота спеціалістів. Ну, чудово розуміємо, що коли там працівник, да, медицини, там сімейний лікар, в тому числі медсестри, виходять в приміщення, де там чи вікна дують, чи там, ну, тобто, старе обладнання, старі меблі, старі комп'ютери, ну, це і продуктивність роботи інша, і кількість пацієнтів, яких вони можуть надати послуги, знову менше. Коли ти приходиш, в тебе все сучасно, все гарно, ну, тобі на роботу хочеться ходити, як кажуть, да, з посмішкою, і отримати це задоволення. Так само люди отримують задоволення. По-перше, ну, ми ж бачимо, що той контингент людей, який був в той лікарні, він не зменшився, а трішки там збільшується. І в мети закладу я спілкувався з керівником, вони кажуть, ми навпаки хочемо ще більше набрати і потужність цього закладу збільшувати, а це їм дозволяє, тому що на одного сімейного лікаря можна складати договори 1900. І якщо у них 16 лікарів, то вони ще сміло можуть набирати 4000 людей, обслуговувати. Ще у них є потенціал, куди розвиватися. І я думаю, що такі умови будуть якраз спонукати до того, щоб люди йшли саме до них за сучасними послугами, якісними, красивими. І це таке, я вважаю, що це дуже правильна ідея. І давайте розуміти, що та будівля, яка знаходиться стара, вона сама по собі вже і так стара, але вона має і вона і затратна. Да? Тобто зараз їм тут компактніше буде, це буде економічніше для бюджету нашого, для нашого міста. А з цієї будівлі будемо вже щось далі думати, як не відбуватися. І, як водиться, у святковий день весни не без подарунків. Міська влада передала 7 ноутбуків для роботи медиків в новій амбулаторії.